Грація С – український виробник вишуканого та якісного верхнього жіночого одягу. В новій весняній колекції бренд презентував трендову гаму кольорів, оригінальні дизайнерські рішення та мінімалістичну фурнітуру. Виробник використовує лише дорогий турецький кашемір, тому гарантує, що навіть найвибагливіша модниця буде в захваті, обравши пальто «Грація С». Бренд пропонує насичену палітру фасонів, класичні довгі пальта, модельні вкорочені кашеміру і куртки та навіть спортивні варіанти верхнього одягу. Довершеність виробу та якісна обробка усіх деталей – це пріоритети виробника «Грація С». Наша фірма «Грація» працює для прекрасних дам. Ми шьемо пальто із качественного кашеміра. Ми хочемо, щоб наші жінки були модні, стильні, щоб вони відчували себе розковано. Наші зділи підходять всім, і молодим, і більш старшого возрасту. Наш основний принцип – це качество, індивідуальний підход кожному клієнту. Український виробник «Грація С» запрошує гуртових і роздрібних покупців до співпраці. Оберіть якість і стиль, одягніть настрій.